Ще 15 поранених із зони АТО напередодні привезли до Львівського військового шпиталю. Ось що розповіла дружина одного із пацієнтів Петра Шкотяка в нашій знімальній групі. Йому зробили операцію, в нього була травма голови, забій пробив і поломана нога. В цьому відділенні, де він зараз в цій реанімації лежить, то там є ще один дуже важкий поранений, який з ним приїхав, і він в комі лежить. Більшість бійців у важкому стані, кажуть волонтери, їм терміново необхідна кров. Відтак просять допомоги у львів'ян. Вони дуже в важкому стані, потрібна кров друга плюс, друга мінус і перша мінус. До військових нас не допускають і отримати інформацію від безпосередньо від солдат ми не маємо такої можливості зі шпиталю. Медикаментами постраждалі поки що забезпечені. Лікарі ще пізно ввечері склали список необхідних ліків і передали його волонтерам. Приїхали група людей, принесли на 4200, закупили медикаменти. І от ми зараз якраз складаємо перелік і акт передачі на аптеку. Військові не дозволяють спілкуватися не те, що з постраждалими, навіть з лікарями. У відповідь на десятки питань, чи щось потрібно воякам, лише сухо відповідають телефоном. Неймовірно великі навантаження. Операції йдуть, поранених проводять путями. Загалом у Львівському військовому шпиталі лікують уже понад сотню військовослужбовців, поранених під час антитерористичної операції. Христина Величанська, Віталій Дмитарко, Тема дня на Львів ТБ. Гори у Брюховичах. 23-річний Андрій Костирко повернувся у Цинкові труні. Як зустрічали героя? Далі без коментарів. Слава! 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй. До спокій хочемо раба Божа. Дня життя і спокій померлого раба Божа. Пам'ять. Ще був. Він помер за родину свою, ну як за країну в полях. І дуже співчуваю такому. Співчуваю, дякую, я не можу більше. Він був дуже хорошим, добрим хлопцем, вічливим. Ми ніяк не були зрозуміти, чому він помер. Мобілізація на повну силу. Не встигла Верховна Рада затвердити указ президента, як з військкоматів вже прийшли повістки потенційним захисникам вітчизни. Володимира вдруге кличуть на фронт. Та цього разу він чекає на слово президента. Прошу, пряма мова. Я зустрів на ходовій клітині двірничку, вона мені вручила повістку, я розписався. Ну, як сьогодні пояснили, вони б мене можна було б сьогодні забрати, але ж наказу ще від президента немає, тільки є ухвала Верховної Ради. Була б вже, я рахую, що через 4-5 годин би я був би вже з валізами на вокзалі. За законодавством 1993 року повістки можуть приходити лише поштою або вручати з представниками військкоматів безпосередньо. Та комісаріати вважають, що це можуть робити й інші люди. Працівники військкоматів, ЖЕКів, сільських та селищних рад можуть вручати повістки. Якщо, наприклад, прийшли і людини не було за певних обставин, ми приходимо наступного дня. Натомість юристи переконані, у такій політичній ситуації, яка є сьогодні, держава використовуватиме всі методи зв'язку. Це можуть бути і поштові, і телефонні повідомлення. Головне, аби ви знали про повістку. Тому комунальники від вчора теж вправі вручати повідомлення. В указі президента про мобілізацію зазначено про те, що мобілізація стосується всіх державних органів, і в тому числі і тих самих органів, які будуть залучені до вручення цих самих повідомлень. Втім, в інтернеті вже гуляє інструкція, як поводитись, якщо лист надійшов. Повістка вручається лише призовнику. Не передається через руки, не рахується врученою, якщо кинута в поштову скриньку чи передана через сусідів та родичів. Тільки з рук в руки. Тим більше не реагуйте на телефонні запрошення. До військкомату треба йти, якщо особисто призовник отримав повістку. Не їхати боронити державу, якщо повістка таки надійшла, можна. Але для цього треба перебувати на лікуванні, мати п'ятеро або більше дітей, або офіційно за кимось доглядати. Та, схоже, наші співгромадяни готові до війни. Прийде, то піду,
куди діватися. Якщо є така потреба, значить треба захищати. Ну, звичайно, піду. Тому санкція позбавлення волі на термін від 2 до 5 років за ухилення від мобілізації, мабуть, торкнеться небагатьох. Тетяна Шпрінгер, Юрій Руденко, тема дня на Львів ТБ. Кордони поки що відкриті для всіх, незважаючи на мобілізацію в країні. Українці вільно можуть їхати в інші країни. Навіть якщо прийшла повістка в армію, на кордоні людину зупиняти не будуть, розповідають прикордонники. Ті особи, які не відгукнулись на повістку у термін 45 діб, можуть потрапити у чорний список міліції та прокуратури. Прізвища таких осіб внесуть в електронну базу, лише тоді порушників закону зупинятимуть на кордоні і скеровуватимуть до міліції. За дорученням правоохоронних органів. І в таких випадках приймається рішення про непропуск. Повістка в армії, вона не є підставою для зупинки громадян на кордоні. Обмежень немає. Це є особиста справа тої людини, яка, ну, напевно, на совісті. Систему соціального захисту на Львівщині планують змінити. Для цього перейматимуть досвід сусідів – поляків та словаків. Депутати Львівської обласної ради разом з іноземними експертами шукають способи надання соціальних виплат недержавним коштом. Допомогу в зону АТО щотижня відправляють представники обласного координаційного центру. Вони контактують з військовослужбовцями постійно та знають, чого саме не вистачає бійцям. Саме нагальна потреба – це каски, засоби гігієни, батарейки, фонарики, бо вже починає темніти, салафан, щоб накривати окоп і накриватись над собою. От зараз таке більше кросівки просять. Допомагають українській армії й львівські митці. В місті стартувала благодійна виставка авторських робіт Тараса Беняха. Третину виручених коштів від проданих картин він передасть на потреби Збройних сил. Якщо я не можу десь якусь нести допомогу десь зі зброєю, мабуть, то ця допомога буде у вигляді, тобто, моєї праці. Відчую кожного. Туалетний папір з таким написом та портретом Януковича доповнив колекцію фольклорних сувенірів серії «Ворогів народу». Фантазії бізнесменів-умільців не знає меж. Прилавки сувенірних крамничок рясніють виробами із уривками народної пісні про Путіна та карикатурами на ростовських емігрантів. Навіть легендарний золотий батон знайшовся. Є футболки з деякими популярними фразами з народної пісні про Путіна. Ла-ла-ла. В принципі, горнятка, брілки, ручки, тарілки – дуже багато. Фактично вся сувенірна продукція, яка є, є з зображеннями президента Росії і бувшого президента України. А скажіть, така продукція популярна? Зараз дуже популярна, особливо серед гостей, до речі, зі Східної України. Львів'яни і гості з-за кордону тепло зустрічають нові сувеніри. Кажуть, вони 100% передають настрій народу. Я думаю, що на сьогодні кожен українець повинен підтиратися саме таким папером і ніяким іншим. Ну і ще можна паперами з Януковичем. Я думаю, що це нормально, народ показати, що вони думають. Леонід – журналіст із Другобича. З гордістю носить футболку з написом про Путіна. Та радіє, коли знайомі іменують його євреєм-бандерівцем. Це класно, що це добре. Хоча з іншого боку, може, ну, бізнес треба робити трошки інакше на деяких речах. Але тут, в Тересуючому місті, нехай бачать, нехай відчувають, що ми відчуваємо. Шанувальники сувенірів із політичним забарвленням жартують. Такі атрибути не лише слугують для морального задоволення, а й об'єднують країну. Роман Микитюк, Володимир Чопик. Тема дня на Львів ТБ. Путін! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!